Ну, а поки на сході України відбуваються масові заворушення, у столичній міській адміністрації не виключають, що в день перемоги 9 травня у Києві можливі проросійські провокації. Активісти Майдану готуються до них вже зараз. Внимание, друзья, в центре Киева ввели комендантский час. В центре, только в центре Киева. Что запрещено делать на Майдане и как наказывают за непослушание, докладывает наш ответственный Максим Узол. На Майдані тепер діє комендантська година. Отак, нові, більш жорсткі правила на території запровадила Рада Сотень. Але що з цього зміниться і чи зможу я прогулятися тепер Майданом? Ще недавно тут кипіло бурхливе життя і вдень, і вночі. Приходь і йди, коли хочеш. А тепер лише вдумайтеся. Центр Києва – це режимний об'єкт. Комендантська година з 1 до 5 ранку. Суворо забороняється. Шуміти, бути не в алкогольному сп'янінні, а також наркотичному. В одежі, яка є грязна, забороняється носіння зброї, а також одежі, які прикривають лице. Начальник Служби безпеки каже, особлива увага до тих, хто під градусом. І тут у мене одразу виникає питаннячко. Що мені буде, якщо вночі я не зовсім тверезий, випадково заскочу на Майдан і, наприклад, буду неголосно шукати свого другана Льошу? Льоша! Льоша! Макс, ты чего разорался? Комендантский час на Майдане, а я в Раде вообще сижу. И теперь для порушників застосовуватимуть запобіжні міри. Порушники тих правил, які встановлені на Майдані, будуть затримуватися і будуть покарані відносно чинного законодавства України. Будуть передаватися в правоохоронним органам. Тим, хто потрапить під руку цим дужим хлопцям у камуфляжі, я не заздрю. Скільки триватиме дія комендантської години, невідомо. Кажуть, доти, доки в ній буде потреба. Зараз є. Цікаво те, що новий розпорядок у центрі Києва забороняє не лише хуліганити, шуміти і випивати. Якщо раніше я міг вільно гуляти по Майдану та біля нього, то зараз, наприклад, щоб зайти в український дім, потрібна спеціальна перепустка. А якщо в мене її немає? Вибачте, буде посвідчення особи. Будь ласка, проходьте. Тепер і до адмінбудівель на екскурсії не пускатимуть. А вночі на території усього містечка патруль зможе зупинити будь-кого і попросити документи. Якщо у вас помешкання у центрі Києва і ви, скажімо, пізно повертаєтесь додому, вас це теж стосується. Цікаво, а як відреагувала на такі новації київська влада? Вони прийняли абсолютно зважене на мій погляд рішення в нічний час заборонити вхід на територію Майдану. Хай люди відпочинуть, вранці приходьте, вдень приходьте, кладіть квіти, допомагайте прибирати, ходіть гуляйте, але вночі ходити там нема чого. Якщо ці правила призначені для того, щоб людям на Майдані краще було, то що ж думає сам народ про комендантську годину? Скажіть, ви знаєте, навіщо вели комендантську годину на Майдані? Не можна бухати, ну, пити, алкоголь. Щоб майже пили, ходили, нарушували спокій. А які зміни, що покращили? Меньше передвижений всяких ненужных, не те, которые не относятся к Майдану, не п'ють і не орут. Людям тоже ж в домах тоже спадки хочется, поэтому когда здесь ходят орут по ночам, то тоже ж не прикольно. Потому что слазятся и бомжи, и все, кто хочешь, и начинают дебош устраивать. Комендантську годину уже запроваджували в Україні у 2013-му. Лише раз і лише для дітей і підлітків, аби не гуляли у нічних розважальних закладах. Пізно ввечері малим заборонялось з'являтися на вулицях без дорослого. Тоді через обмеження обурювались і діти, і батьки. Тепер дорослі радіють. Як на мене, плюси комендантської години на Майдані очевидні. По-перше, посилений пропускний режим під час комендантської години не дасть можливості диверсантам проникнути на територію. Добрий вечір. А по-друге, бійці хоч виспляться вперше за декілька місяців. А то, не дай Боже, завтра у бій, а вони утомлені.